чим діляться зірки в інстаграмі? Володимир Кличко. І знову легендарний український боксер засвітив в інстаграмі свій оголений торс. Та Кличко-молодший виклав на своїй сторінці знімок часів 90-х і показав, який він був в чудовій формі. Хоча, як на мене, Володимир і зараз чудово виглядає. Блін, ще в 1999 році я був трохи молодший. Прокоментував своє фото Кличко. Ех, ось так надивишся зранку і працювати вже не хочеться. А ще стільки новин про зірок. Сергій Бабкін. Днями відомий український музикант просто спантеличив підписників свого інстаграму. Так Сергій виклав на своїй сторінці архівний знімок, на якому дуже схожий на легендарного Віктора Цоя. Чорно-біле і кольорове фото. Разом з Бабкіним його колега Андрій Запорожець. Легендарна зустріч, про яку не знає ніхто. Не забудьте перегорнути фото і уважно придивитися. Прокоментував Бабкін. І все ж прихильники артиста сказали, що чомусь вони більше схожі все ж таки на гурт «П'ятниця». Тому, шановні зірки, не придумуйте! Оля Полякова. Вітайте, друзі! Українська королева ночі чекає на поповнення в родині. Вагітна? Запитаєте ви. Так, вагітна. Правда, улюблена кішка співачки. Про це сама зірка повідомила напередодні разом зі своєю дочкою Алісою в Instagram Stories. Я должна розказати нашим підписчикам, що буде у нашої кошки. Дети. У нас кошка беременная. И мы будем продавать. Только я буду вам въезжать в квартиру и смотреть условия. Я не отдам своих котят ні в ті руки. Ну, тепер усі в очікуванні пологів кішки Полякової в прямому ефірі в інстаграмі. А що, зараз в мережі це модно. Настя Каменських. І знову приємно тішить підписників свого інстаграму популярна українська співачка NK. Так зірка виклала на своїй сторінці спокусливий знімок в бікіні і вкотре похвалилась своїми апетитними формами. Після заходу сонця завжди наступає новий день. Так природа показує нам, що будь-яке завершення – це завжди початок чогось нового і прекрасного. Підписала Каменських. І прихильники почали завалювати її компліментами в коментарях. Мовляв, на цьому знімку Насті прекрасно все. Особливо стегна. Ектор Хіменес Браво. Набрид цей холод столиці відомому судді Мастершеф. І він взяв та гайнув собі відпочивати до сонячної Туреччини. Так і зустрілось перший день літа. Не те, що ми вчора. Плюс 8, 1 червня. Море і щасливий я? Підписав одне зі своїх відео Ектор. А там така смокота. Нічого собі поляна на тлі моря, Екторе. Ну хіба можна так знущатися зі своїх підписників в інстаграмі? Совісті у вас нема.